Bici. Z kri kri okrov. Krovožernimi piratami. Krovožernimi piratami. To je kakšna zanima. Okay. Oko ki okop kopi. Kopi. Hili pih pi. Oh pop. Hili hli ohlop. Оп, эхлоп, хлопец. Пи, и пит, пит, репит, ры. И пит, рис, пит, рис. Так. Вин, ны, анай. Ны, анай, най. Там шиф, най. Юнгою. Так, юнгою. А я знаю, це такий юна. Той, хто вчиться бути моряком. Ну, ти в школі таке вчив. Не, вона. Ти кораблі. Ки а капітан. Ви і ви. Він. Вінкла. Вінкла? Вінкла, так, капітан. Ти та не. Ведмежа і не вбив його. Прочитавши про це в газеті, один торговець солодощами вирішив зайнятися виготовленням іграшкових ведмедиків, яких він назвав Тедді. Набори конструкторів Меккано і Лего придумали для того, щоб діти вчилися будувати. Конструктор – дуже захоплива іграшка. Гральні карти винайшли в Азії понад 1000 років тому.